Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область» в студії Катерина Тригубова. Я вітаю нашу гостю. Сьогодні у нас в гостях Оксана Янішевська, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Говорити, як і завжди, в цій програмі ми будемо про актуальні питання життя нашої області. І почати я хочу з того, що дійсно вже на сьогодні потихеньку починається підвищення соціальних стандартів. Це те, про що говорив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Неоднократно він наголошував, що от-от-от-от, ось почалося. Так, дійсно, почалося. Це те, на що вже давно чекали жителі всієї України з важкою економічним станом в країні. Соціальні стандарти підвищуються, і це дуже непоганий показник сьогодні. Отже, підвищення пенсії та заробітної плати бюджетникам відбудеться вже в першій декаді жовтня. Тобто це реальні кошти, які отримують працівники бюджетної сфери та наші пенсіонери. Вже на початку цього місяця отримують пенсіонери як доплату за вересень, так і вже підвищену пенсію за жовтень. І середній розмір підвищення становить від 13 до 19%. На сьогоднішній день в місцевих бюджетах вже є необхідні кошти для виплат підвищених зарплат бюджетникам. І адже в результаті фінансової децентралізації бюджети місцеві отримали додатково в середньому десь по 40%. Тому коштами забезпечені, і ми чекаємо, що ці виплати вже розпочнуться, от-от днями розпочнуться. Будемо чекати і сподіватися, що дійсно все пройде без якихось ексцесів і не буде ні черг, ні ображених, а люди все отримують повністю. На превелике щастя, за останній рік, незважаючи на складну економічну ситуацію в країні, незважаючи на те, що величезне фінансування йде на армію і на всі ті події, які спіткали нашу країну, жодної затримки по виплатам пенсій, по виплатам бюджетникам не сталося як на Миколаївщині, так і в інших регіонах України. І це велике досягнення, мабуть, і уряду, і президента нашої країни, що все ж таки подбали про те, щоб затримки в такий складний економічний стан, хоча б невеликої пенсії, але тим не менше не відбулося, не сталося. Приємно, коли влада виконує дійсно свої обіцянки, тому що це найперше, що вона повинна робити, скажімо так. Наступне наше питання, це ось 9-го, так, у нас відбудеться величезний захід, дуже потужний і дуже важливий для нас, це економічний форум «Миколаївщина – надійний партнер». Ми вже говорили в попередній програмі про цей форум. Післязавтра він розпочнеться, що є вже перед ним? Триває робота з підготовки. Дійсно, форум дуже великий і плануємо його провести на достатньо високому рівні, адже на інвестиційний форум перше запрошені почесні гості. Дуже багато інвестиційних компаній, представники інвесторів, представники дипломатичного корпусу, банківської системи, міністерства, відомства. Приблизно 200 чоловік прийме участь у інвестиційному форумі. Але найголовніше те, що за останній рік нашої роботи ми підготували більше 200 проєктів. Це проєкти повністю готові, технічно оформлені, інвестиційні проєкти, які покривають всю географію Миколаївської області. Вони зібрані в одну збірку. Збірка ця буде надрукована, і ми надамо нашим потенційним інвесторам всю інформацію про те, куди саме можна вкладати кошти на території Миколаївської області. Це і є наше основне завдання – показати всім, що Миколаївщина дійсно надійний партнер, що інвестиції можуть працювати, можуть заробляти. І ми готові, відкриті до всіх інвестиційних партнерів, готові створювати всі необхідні умови для того, щоб інвестору було комфортно працювати на території області. 200 проєктів – це величезна сума коштів, яка може забезпечити і велику кількість нових робочих місць, і підвищення соціальних стандартів, і соціальне партнерство, на яке ми розраховуємо, коли працюємо з великими інвесторами, з крупними підприємствами. Так що великі сподівання
сподівання на спілкування під час форуму і на реалізацію проєктів? В попередній нашій програмі, коли ми говорили про форум, ще не сталося те, що сталося ось 3 жовтня. Так? Ця інформація, вона так, ну, легенько пройшла в наших і на наших національних каналах, але все ж таки, хто слідкував і слідкує за і світовою економічною ситуацією, і за нашою в Україні, тому що вона нас стосується безпосередньо, знають, що у нас все ж таки, на жаль, стався отой технічний дефолт. Багато, я так слідкувала, було сюжетів на національних каналах саме про інвестиції, саме про те, що вони залучаються до нашої України. Форум наш проходить от в тій такій складній ситуації. Наскільки інвестори не злякаються, скажімо так, того, що відбулося? Технічний, так, він це не дефолт такий, який, ну, все лягло. Ну, все але ж таки, все технічний ж таки дефолт відбувся в засобах масової інформації, а не в економіці. Ну, це, ну, ні, це офіційна інформація, вона пройшла і на сайтах офіційних нашої уряду і так далі. Ну, просто, ну, так. Технічний – це ще не дефолт, який впливає. Але все ж таки інвестиції, тому що кредитування, воно, ну, не так, щоб пожвавиться, навпаки. Тим не менш, на форум всі ті, хто підтвердив участь у форумі, ніхто не відмовився, та, всі приїздять. Для того, щоб можна було інвестору спілкуватися з тими, хто має можливість сьогодні кредитувати, запрошена банківська сфера, і це на загальнонаціональному рівні, я маю на увазі не лише філії, які представлені в Миколаєві, в області, так, в області, а рівня всієї країни. Це страхові великі компанії, які страхують вклади в інвестиційні в Україну. Навпаки, у нас є дуже великий оптимізм щодо наших інвесторів. Тим більше, що 9 жовтня, в цей же день зранку, ми будемо відкривати 2 нові проекти. Проекти, які зреалізовані за допомогою якраз інвесторів, інвестицій, які зійшли на територію області. А що це буде? В першу чергу ми будемо відкривати термінал перевантажувальний морський, 5-та черга цього терміналу на території морпорту нашого, це компанія «Евері». Також працювали інвестори, готовий термінал, і ми обов'язково його відвідаємо і запрошуємо засоби масової інформації для того, щоб і подивитися, і показати всім результат зреалізованої інвестиції. І також компанія ЛНК, яка побудувала установку переробки біогазу, виробництва електроенергії з біогазу, це на території нашого сміттєзвалища. Ми також туди поїдемо 9 числа і побачимо, як працює ця установка. Відбудеться запуск цієї установки. Це американські кошти, іноземна інвестиція, тому якраз планується участь дипломатичного корпусу, представництва консульства або посольства. Для того, щоб показати, що дійсно кошти були вкладені на території області, вони працюють, сьогодні вже відбудеться запуск. І якраз ми зможемо продемонструвати нашим потенційним інвесторам, що в Миколаївську область можна вкладати, і тут кошти працюють, і ми лише вдячні і надаємо всіляку допомогу для того, щоб інвестори сміливо працювали на території нашої області. Ну, надзвичайні події. Слідкуйте за нашими ефірами, тому що висвітлювати економічний форум також буде і наш канал, тому слідкуйте за ефірами телеканалу Миколаїв, а також ви всю інформацію зможете отримати на нашому медіапорталі в миколаєві.інфо. Продовжуємо далі. І ще одна подія, якщо я не помиляюся, це той же день буде, той так? День. Це презентація книги «Аеропорт» Сергія Войка. Тих, хто наші постійні телеглядачі, те й не постійні, вони знають Сергія Лойка, який неодноразово був в нашому ефірі. Вони знають героїв цієї книги, це Сергій Танасов, так, це ще хлопці, які є нашими земляками, які пережили те, які достойно вийшли з цього, які продовжують свою діяльність по захисту нашої України, що передбачається на цій презентації, тому що я була в Києві, вона там вже продається у всіх, і
супермаркетах, в книжних супермаркетах, вона користується популярністю, тому що я сама була свідком, що купувала і купувала так, не один так поглядів та щось купив, ні. Там просто і питають, і купують. Що буде на презентації, тому що це наше досягнення. Одразу хочу сказати, що коли була презентована вперше ця книга в Києві, наші герої, наші кіборги привезли декілька екземплярів в Миколаїв і мені подарували цю книгу. І коли я на свій відгук від прочитаного написала в Фейсбуці, у мене стоїть просто черга з моїх друзів, які запитують, коли можна буде взяти і її почитати. Так, дійсно, книга користується великою популярністю, а Сергія Лойко ми знаємо як фотокореспондента, чиї роботи були вже представлені на Миколаївщині. І ми вже декілька разів проводили виставку «Пекельний аеропорт», фоторобіт фотокореспондента Сергія Лойка і фотовиставку під час офіційної делегації до Грузії, до Республіки Аджарії. Ми презентували в Грузії. Також вона привернула дуже велику увагу, тому що реалістичні фотографії, які представляє Сергій Лойко, якраз відображають, що насправді відбувається в Україні і що насправді відбувалося в зоні антитерористичної операції. До речі, Лойко – це єдиний іноземний кореспондент, який був в Донецькому аеропорті. І якраз про побачене там, про свої відчуття і написана книга «Аеропорт». Дійсно, в книзі говориться про те, що це художній роман, але всі розуміють, що побудований він на реальних подіях. І тих, хто знайомий з ситуацією, знайомий з хлопцями, з військовослужбовцями, дуже легко вгадує на сторінках цієї книги героїв, впізнає тих, з ким ми сьогодні спілкуємось щоденно. Тому 9 жовтня ми всіх запрошуємо о 18-й годині в концерт-хол «Юність» відвідати презентацію книги Сергія Лойко «Аеропорт». Там будуть представлені і фотороботи, показані фотороботи. Наскільки я бачила, як відбуваються презентації в інших містах України, Сергій зачитує якісь відривки з свого роману, відбувається спілкування. Звісно, книгу можна буде придбати, отримати автограф автора, просто поспілкуватися як з автором, так і з героями цього роману, тому що всі хлопці приїздять з радістю і приймають участь в презентації цієї книги. Ви, як людина, яка вже читала, ну так, і моє враження, що дійсно вона читається досить легко, тому що там мова така, ну, доступна, і вона, ну, сюжет захоплюючий, це однозначно. І якщо ти ще знаєш тих героїв, то, тобто це враження. А от для людей, які не знають героїв, наскільки, от давайте абстрагуємося, от як знаєте, буде читатися? Коли мені Сергій Танасов презентував цю книгу, він сказав, що я її зможу прочитати за одну ніч. Це буде досить легко. Книга не описує лише події аеропорту і антитерористичної операції. Там є інші конфлікти, які знімав Сергій Лойко, там є події Майдану. І мені, як людині, яка дуже багато спілкується з тими, хто приймав участь безпосередньо, наприклад, в АТО, або людині, яка була на Майдані з першого дня, і я досі її не дочитала, цю книгу, тому що для мене кожна глава, кожна сторінка – це мої життєві обставини, в яких я особисто побувала. Тому для мене, ну, мені не вдалося прочитати її за один день, тому що дуже багато емоцій викликає. І ті події, про які ми, можливо, вже забули в силу того, що дуже багато іншої роботи, інших подій відбувається. Наприклад, Майдан відбувся не так давно, але вже після того було стільки нових подій, що, мабуть, трошечки стирається якась інформація. Коли відкриваєш книгу, читаєш про опис тих вулиць або тих подій, в яких ти особисто приймав участь, звісно, ти не можеш просто перелистувати, просто гортати сторінки. Ти поринаєш в свої
свої спогади, свої відчуття. Тому я читаю цю книгу довго, тому що в мене багато своїх відчуттів до кожної події, яка описана в книзі. Ну, а інші читачі, вони свою думку вже складуть так, після того, як прочитають цю книгу. Тому ще раз запрошуємо так. всіх на презентацію цієї книги. Це дійсно подія для Миколаєва. І я сподіваюся, що відбудеться тепла, інформативна і дуже цікава зустріч. 9 жовтня, 18 година, концерт-хол «Юність». Будь ласка, приходьте, слухайте, читайте і складайте дійсно своє враження від того, що написав Сергій Лойко. Продовжуємо далі, і у нас є відео підбиття підсумків конкурсу «Учитель року». Він відбувся на минулому тижні у нас в Миколаєві, і чим він відрізнявся від попередніх, це тим, що одразу 4 так, номінації були представлені переможці в цих 4 номінаціях. Будь ласка, давайте подивимось сюжет, а потім ми будемо говорити, коментувати і ділитися враженнями. Вчителі української мови та літератури, образотворчого мистецтва, правознавства та хімії. Всі учасники у цих номінаціях зібралися на свято нагородження переможців у обласному будинку художньої творчості. Ми кожного дня спілкувалися з членами журі і з приводу наших дітей чули тільки кращі слова, слова подяки про те, як вони добре відповідають, які у них прекрасні знання, яку атмосферу було створено в кожному із цих закладів, тобто всі умови для роботи, журі, для конкурсантів, ми все створили і нам це дуже приємно отримувати слова подяки. У номінації «Українська мова та література» перемогла Олеся Квіжді. Учителька із Закарпатської області. У номінації «Образотворче мистецтво» Галіна Кізілова з Тернополя. Звідти ж і кращий правознавець України Тетяна Кульчицька. А ось представниця Києва Яна Коваль стала вчителем року у номінації «Хімія». Переможці впевнені, що справжнє визнання для освітянина – це досягнення його вихованців. А ось звання вчителя року – це гордість для їх учнів. Сам конкурс в першу чергу – підвищення освітянського престижу Миколаївщини. Проведення фінального конкурсу «Вчитель року» на Миколаївщині, а це вже 20-й конкурс, це вже висока оцінка і підтвердження рівня якості наших педагогів, наших учителів, наших вихователів Миколаївської області. А те, що серед переможців є так само наші миколаївські вчителі, якраз підтверджує те, що на півдні України, які славні своїми військовими, славні своїми волонтерами, надзвичайно давні освітні традиції. Серед переможців є і викладач української мови та літератури Ганна Новицька, учитель Миколаївського економічного ліцею номер 2, посіла 2 місце. Не можуть всі зайняти перше місце. Не вистачило місць на всіх. Ось так відбувся підсумок «Учитель року 2015, так, 14-15. Що поза кадром залишилося? Остання героїня вашого сюжету – це миколаївський педагог, вчитель української мови та літератури економічного ліцею номер 2 Ганна Новицька, яка посіла 2 місце в своїй номінації. Правильно сказала Ганна, що, мабуть, місць на всіх не вистачило, тому що Миколаївщина досить на високому рівні прийняла фінал конкурсу «Учителі року». Тим більше, що конкурс був ювілейний, 20-й. І на цей тиждень стала таким центром освітянських новацій, освітянських технологій, запровадження нових ідей. Дуже цікаві були конкурсанти, фіналісти. І звісно, що вони всі є переможцями, але конкурс передбачає перші, другі місця. І от Миколаївський педагог здобула 2 місце у своїй номінації. Ми отримали дуже велику кількість відгуків про якість проведення конкурсу, про підготовку і підтвердили те, що Миколаївщина дійсно є освітянським регіоном і підтвердили ще раз своє місце в загальній освітянській галузі в Україні. Тепер триватиме звичайна робота,
всього департаменту освіти. А оскільки нам дана вже висока оцінка, то ми будемо намагатися дотримуватися тієї високої планки, яку ставимо перед собою щоденно і яку на нас сьогодні покладено міністерством і освітянським загалом всієї України, тому що все ж таки вчитель року ще й 4 номінації одночасно. Цього ніколи не було на Миколаївщині. Це велике досягнення спільне. В попередній програмі, коли ми говорили про те, що відбудеться цей захід, говорили про те, що гості мали б відвідати школи, заклади нового типу освітні. Які враження ділилися, де вони побували, якщо можна? І загальні враження від того, яким чином був проведений цей конкурс, і від усього того, що побачили фіналісти, конкурсанти, члени журі, досить високі. Висока оцінка, нам передають і грамоти, і слова вдячності, тому що ми відкрили двері так наших закладів і нового типу, і звичайних закладів, проводилися відкриті уроки. Заходів дійсно було дуже багато, тому що це був повний тиждень, коли працювали освітяни на Миколаївщині. Ми намагалися охопити не лише навчальні заклади обласного центру, а й заїхати в найближчі райони Миколаївщини. Відгуки досить непогані і дійсно Миколаївщина останні роки займала друге почесне місце серед обласних центрів, серед областей України, саме в освітній галузі. І ми підтверджуємо це своє почесне місце. Ну і добре, будемо сподіватися, що на наступний рік у нас, ну, наприклад, буде 5 або 6 номінацій, так? Ще більше. Чи не треба? З радістю будемо приймати, тому що з кожним таким конкурсом, коли приїздять гості, то всі намагаються показати найкраще, показати себе з найкращого боку, підготуватися до прийому гостей. Тому, якщо у нас буде більше гостей, ми будемо ще мобільніше працювати. Ще один захід відбувся на минулому тижні. Це у нас був до Дня здоров'я захід у нашій касті. Як це відбувалося, давайте подивимося, потім ми будемо розмовляти про розвиток медичної галузі в нашій області і окремо поговоримо про оздоровлення демобілізованих наших бійців, які прийшли із зони АТО. Будь ласка. Таку акцію Центр здоров'я проводить вже втретє. І з кожним разом людей, які бажають обстежитись, дедалі більше. Головна мета заходу – пропагування здорового способу життя і налагодження більш довірливого та результативного діалогу між лікарями та пацієнтами. Обычно мы когда идем к врачу? Когда у нас что-то болит. Хотелось бы, чтобы наша медицина все-таки стала более профилактической, чтобы люди обращали внимание именно не на нездоровье, а на состояние своего здоровья. Мобільні пересувні лікарняні комплекси надають результати будь-яких обстежень буквально через 10 хвилин після перевірки пацієнта. Крім людей поважного віку, в'їзне обстеження зібрало багато молоді та дітей. Дуже важливо, аби дітлахи розуміли, що здоров'я – це найважливіший чинник нашого життя. Тому організатори всіляко заохочують малечу перевірятись. Немаловажно то, что дети сюда приходят, и дети перестают относиться к докторам как к страшным людям, которые делают больно, неприятно. Поэтому такой вот контакт детей с докторами – это тоже как бы вторая часть того, что обязательно должно быть. Як зазначають лікарі, з приходом осені багато людей скаржаться на підвищений тиск. Тому дуже важливо вчасно звертатись за консультацією до лікаря та про всяк випадок мати вдома тонометр. Тому я єдине советую не жалеть на своєму здоров'ї, покупати тонометр і контролювати своє давлення дуже рано. Тобто це домашній помічник, це домашній доктор, який завжди допоможе своєчасно опознати проблемку. Миколаївці отримали можливість консультуватись у онколога, дерматолога, офтальмолога, стоматолога. Зробити флюорограму, пройти обстеження на ВІЛ-СНІД, виміряти рівень глюкози в крові, артеріальний тиск. Та окрім всього, ознайомитись з обладнанням машини швидкої медичної допомоги. Здесь все то же самое есть, что и в нормальном реанимационном отделении. Дефібрилятор, дихательный аппарат. Задоволені можливістю швидко та якісно перевірити стан свого здоров'я, миколаївці належним чином оцінили започаткування центру здоров'я. Доволі удобна і ефективна річ, по моєму мненню. Можна адекватно оцінити стан свого давлення. Якщо б в районних лікарнях так приймали пацієнтів, это была бы сказка. То, что здесь и отношение человеческое, и все остальное, это очень хорошо.
очень хорошее мероприятие, особенно для нас, которые вот уже двигаются еле-еле. И польза большая, конечно. А поки дорослі спілкувалися з лікарями, дітвора взяла участь у конкурсі малюнку на асфальті на медичну тематику. Всі залишились задоволеними, а це означає, що виїзні обстеження матимуть продовження. Акція вже вона така у нас традиційна, скажімо так, так. І саме у касі вона відбувається. Центр міста, дійсно легко дістатися. Ви також там були, які ваші враження? Ну, мені дуже приємно, що ми постійно продовжуємо цю акцію, і наша каска нас гостинно приймає, де ми мали можливість розташувати не одну-дві машини, як це зазвичай робиться, тому що в різних районах місця для такого загального обстеження не вистачає. А каска нас прийняла гостиною, ми розташували велику кількість автомобілів, ми бачили в сюжеті, це у нас була флюорографічний автомобіль, була швидка допомога реанімаційна, там, де діти могли побачити, які маніпуляції відбуваються, люди могли побачити, яке обладнання сьогодні є і які швидкі допомоги виїжджають на виклики до людей. Можна було пройти безліч різних аналізів. Це і цукровий діабет, перевірити рівень цукру в крові, і тиск, консультації отримати дерматолога, офтальмолога, пройти експрес-тестування на ВІЛ-СНІД, флюорограму можна було зробити, те, що сьогодні дуже важливо, оскільки розповсюдження туберкульозу і рівень розповсюдження досить великий, тому великий ризик захворюваності, тому флюорограма дуже важливе обстеження. І вже після сюжету, коли я була наприкінці акції, я навіть застала черги в деякі машини. Була також наша карета онкологічного диспансеру, де можна пройти обстеження гінеколога та мамолога з пересувним апаратом УЗІ. Також ця діагностика сьогодні є дуже важливою і дуже популярною. І ми постійно з лікарями, коли збираємось, говоримо якраз про те, що нам дуже не вистачає вчасної діагностики. Держава потім вимушена, держава і люди, особисто люди, вимушені витрачати набагато більше коштів, набагато більше свого внутрішнього ресурсу, коли вже є діагноз, є хвороба, коли хвороба задавнена і її потрібно лікувати. Набагато простіше вчасно займатися профілактикою і вчасно діагностувати ту чи іншу хворобу. Це буде менше, набагато менше коштів, це буде набагато менше хвилювань, нервів і таке інше. Тому ми постійно працюємо над тим, щоб ці акції проходили не лише там до Дня здоров'я чи до Дня лікаря, чи ще до якихось дат, а постійно працювали і працювали не лише в обласному центрі, а в районах. Так, цього тижня у нас три машини, які пересуваються обласним центром, районами області. Машина онкодиспансеру, де є можливість пройти гінекологічне, мамологічне обстеження, в понеділок у вівторок була в Баштанці. Сьогодні до кінця тижня працюватиме в Жовтневому районі. Графік пересування цієї машини є на сайті облдержадміністрації, на сайті облздраву. Я навіть особисто в своєму Фейсбуці публікую, де саме ця машина. І, звісно, ми контактуємо з головами райдержадміністрації для того, щоб вони могли зробити широке оголошення, щоб залучити якомога більше людей пройти це обстеження. Також працює стоматологічний кабінет, об'їжджає села по різних районах області, і машина флюорографії також на виїзді. Наступний тиждень також наша техніка, наші діагностичні машини поїдуть по різних районах, і цей графік ми щотижня будемо надавати. Для нас дуже важливо не створювати такі черги в якийсь один день, а доїхати до людей, для того, щоб люди мали можливість обстежитися, не виїжджаючи, наприклад, в обласний центр, не шукаючи лікаря, який би їх обстежував, не виїжджаючи до районної лікарні, а мали можливість в своєму селі, в своєму районі прийти і обстежитися. Друга частина нашого питання – це оздоровлення демобілізованих бійців, тому що вони приходять додому. Всі вони, навіть якщо
слава Богу, не було поранення. Вони все ж таки в реабілітації, у відпочинку такому з медичним укліном, скажімо так, вони потребують цього. Що робиться в цій царині? Постійно працюємо з демобілізованими, не зупиняємось ні на хвилину. Демобілізованих стає більше. Мобілізованих в Миколаївській області близько 12 тисяч. Загальна кількість поранених, які пролікувалися у нас в області, 1500. Тому, знаєте, наш військовий шпиталь працює на повну потужність. Незважаючи на те, що він підпорядкований Міністерству оборони, ми постійно на зв'язку. І коли виникали ситуації, коли, наприклад, шпиталь був заповнений або чогось не вистачало, управління охорони здоров'я області завжди допомагало. І тим більше, що ще з самого початку, коли розпочалася антитерористична операція, ми прийняли безліч рішень щодо того, що наші цивільні лікарні приймають бійців антитерористичної операції, приймають мобілізованих і демобілізованих військовослужбовців на обстеження, на лікування тощо. Були декілька ситуацій, але, на жаль, людський фактор спрацьовує в будь-якій галузі. Тим не менше, і управління охорони здоров'я, і військовий шпиталь працюють злагоджено для того, щоб всім надавалася необхідна медична допомога. Щодо психологічної реабілітації, це окреме питання. І для цього також було багато зроблено. На базі нашого шпиталю ветеранів війни відкрили в неврологічному відділенні кімнату психологічної реабілітації. За рахунок благодійників було зроблено там ремонт. Тепер ця кімната в належному стані, психолог постійно працює там. Ну і, звісно, наші волонтери. Психологічна кризова служба волонтерська, постійно ми з ними на зв'язку. Друкуємо спільно деякі необхідні матеріали, які потрібні для психологічної реабілітації бійців. Волонтери, дівчата виїжджають і на широкий лан працюють з тими, хто є мобілізованими сьогодні. І окремо, звісно, ми працюємо з тими, хто вже демобілізувався, і з їх сім'ями. Тому що психологічна травма є не лише у тих, хто пройшов зону АТО, а й у тих, хто чекав своїх рідних додому з війни. Тому ця робота триває, і є дуже багато пропозицій, і мені приємно говорити, що цього тижня ми спробуємо кінестерапію. Якщо пояснити, це така терапія з спілкування з собаками. У нас є чудовий кінологічний клуб, який запросив нас і запропонував свою допомогу в реабілітації тих психологічної реабілітації сімей з дітьми, які люблять собак. Там собаки дуже великі, соціально адаптовані, виховані. Ми були там з волонтерами, я особисто була, побачили. Це Трон? Трон? Ні, це кінологічний клуб Варвари Скіфії. Варвари Скіфії, да. Так, відомий всім нашим миколаївцям. І там сертифіковані. Так, вони сертифіковані, всі знають цих собак, вони виходять в центр міста, дуже багато з ними люди фотографуються, собаки соціально виховані. І ці люди запропонували свої послуги з реабілітації все ж таки більше сімей і дітей, військовослужбовців. Якраз перші три сім'ї будуть відвідувати цими вихідними днями цей питомник. Удачі, дійсно, така справа благородна. Останнє питання в нашій розмові – це, знову ж таки, субсидії. Сьогодні тих, хто дивився наші телевізійні новини Миколаївщини, вони вже знають, що відбувся брифінг керівництва, на якому були висвітлені нові, скажімо так, нові напрямки надання субсидій, тобто і повторили про те, що і спрощено, і що зроблено. Давайте ще раз повторимо, а ще поговоримо про те, що більш детально про цю інформацію, тому що в такому сюжеті для новин
все розповісти неможливо. Так, але це інформація, яку ми повинні повторювати, тому що жовтень стає трошки вже прохолодно, тобто скоро розпочнеться опалювальний сезон, і за умови підвищених тарифів люди отримують рахунки з підвищеними цінами. Тому саме для цього було спрощено ще в травні місяці процедуру отримання субсидій. І на сьогоднішній день на Миколаївщині вже 94 тисячі домогосподарств подали заяву на субсидію. 70% вже відпрацьовано. Цей процес триває, але ми очікуємо, що з початком опалювального сезону, з 15 жовтня, кількість бажаючих отримати субсидію збільшиться. Тому ми знову ж таки звертаємось, щоб люди вже сьогодні йшли і подавали заявку на отримання субсидію. За спрощеною системою для отримання субсидії нам потрібна була виключно заява і декларація про доходи. Але на сьогоднішній день ще однією постановою Кабміну ще більше спростили отримання субсидій, внесли зміни до постанови і ще більше спростили систему отримання субсидій. Доповнили перелік доходів, які не враховуються при призначенні субсидій. Тобто в доходи не враховуються аліменти, доходи від розміщення депозитів, оплата праці членів виборчої комісії. Сьогодні дуже багато під час виборчого процесу людей, які пішли на додаткову роботу до виборчих комісій. От ті кошти, які вони отримують, вони не враховуються в той дохід, завдяки якому обчислюється субсидія. Тобто потрібно звернутися до управління соцзахисту, до районних відділів соціального захисту і все ж таки подати заяву на отримання субсидій. Процедура спрощена, перевірка триває досить швидко і за 10 днів вже можна отримати результат, отримати субсидію. А ще хочу наголосити на тому, що ті, хто завчасно подавав заяву і отримали вже субсидію. Сьогодні дуже багато говорять про те, що субсидія недостатня, вона маленька, там 30 гривень, 50 гривень, 20 гривень у когось. Ми повинні пам'ятати, що сьогодні маленький рахунок, немає опалювального сезону, маленький рахунок, маленька субсидія. Коли збільшується рахунок за опалення, за комунальні послуги, автоматично збільшується і субсидія. Це не означає, що людина буде отримувати 20 гривень протягом всього опалювального сезону. Як тільки збільшується рахунок за опалення, збільшується і сума субсидій. Залежить від суми рахунку, так? Так, навіть у тих, у кого субсидія нульова, все одно сума буде збільшена під час початку опалювального сезону, під час того, як рахунки будуть збільшені. Виникало питання про те, що от не призначалася субсидія тим, у кого немає особового рахунку. Це також змінено і це важливо. Так, це також відображено в останній постанові про внесення змін до порядку призначення субсидії. І якщо раніше ми говорили, що субсидія призначається тому власнику або тому зареєстрованому в помешканні тій людині, на яку оформлено особистий рахунок, то сьогодні ця норма спрощена, вона скасована і вже не має значення, на кого саме оформлено особовий рахунок. У нас були ситуації, коли проживає родина, особові рахунки були оформлені на бабулю, яка декілька років померла, а родина ще не переоформила всі ці книжки, не змінила особовий рахунок. І тому соцзахист давав відмову тим людям, які зверталися по субсидію, тому що особовий рахунок треба було змінювати, переоформлювати. Сьогодні цього робити не потрібно, незалежно від того, на кого відкрито особові рахунки, навіть якщо на різних членів сім'ї вони відкриті, і так також дуже часто буває в родині, все одно субсидія береться до розгляду. Дякую, дякую за корисну бесіду, за корисну інформацію, цікаву інформацію. Дякую вам, приходьте до нас ще, до нових зустрічей. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь нашим телеканалом. Нагадую, що 9 жовтня в нашому місті відбудеться дві важливі події. Перша – це економічний форум «Миколаївщина. Надійний партнер». Будь ласка, слідкуйте за нашими програмами. Там ми будемо висвітлювати все, що протягом дня буде відбуватися на форумі. Планується дуже, що буде цікаво, а головне – корисне. Буде вже такий результат корисний для нашої області. І о 18-й годині концерт «Холі Юність» того ж дня, 9 жовтня, відбудеться презентація книги Сергія Лойка «Аеропорт».
Завітайте, подивіться і складіть свої враження. Вхід безкоштовний, тим більше. 18-та година, концерт хол «Юність». І будьте з нами, слідкуйте за нашими ефірами, а ми будемо працювати для вас. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі нашого телеканалу «Миколаїв».